Привіт, мене звати Толя. Я Толя. Дивлячись, що тебе в дзеркалку круто обожнюю, з нею круто працювати на пластична, колір, мильницю або якийсь треш. Люблю середній формат, але дуже складно з ним працювати, бо, блін, це один на один, або мамія, яка 6 на 7, вона величезна. Все, що маленьке, круте, тому круто. Єдине, що можу сказати, все краще від своєму з барахолки. Нікон F10, який мені привіз дуже близький друг зі Штатів. Ми багато чого пройшли разом. Фотографія. Мені подобається те, як знімав Джендюк, то що Михайло, звичайно, але ну просто це. Він не фотограф, він боженька. Група Шило, звичайно. Вони просто бомбічні. Їх багато, але я обожнюю Ансель Адамса. Просто ось так от виростив мені мрію відвідати Йосеміт, Йеллоустоун. Тому що коли ти розумієш, цей чувак просто перці, там камера під 30-40 кілограм, це все обладнання кудись вгору, куди навіть зараз люди з айфоном не хочуть дістатися, бо їм западло. Здається, $150 за годину зйомки. Бо коли я подав свої друковані фотографії, то теж десь 300-400 євро коштує. Це швидше період, коли я себе переоцінював, думав, що я зможу все, бла-бла-бла, і класний чувак, а потім я знімав і думав, чорт, це ж мені сидіти 3 дні просто. Я тоді ще носив типу фотошопі, блін, жесть, я не хочу цього робити. І навіть було без грошей тощо, але це було жахливо. Колись я ходив в художку в 4 класі, мене вигнали, били пензлі по пальцям і сказали, що я ніщо. Тому я думав, що теж ніщо. Спочатку я просто знімав все, що можна. Це навіть не можна якось чітко диференціювати, це просто було все. Тобто, знаєте, як дати маленькій людині, ну, боже, людині, боже, пробачте, маленькій дитині фотоапарат, дуже часто там фотографи дають, вони все знімають. Знову ж таки, було про місто, про людей, про те, як все змінюється. Чому не має бути все одно на це? Тобто, він має розуміти, що він любить, і він хоче щось зробити для того, щоб чи зберегти, чи якось покращити ситуацію тощо. Фотографія — це не про те, що камера Sony, там, чи телефон, чи плівка тощо. А про те, як ти думаєш, які тебе, що в тебе в голові, що в тебе в серці, і як ти бачиш, мамо. Це був мамин Зеніт 11, і я не знаю, як змотувати плівку. Я просто подивився на інструкцію, викинув її. А єдине, що в мене залазило туди в плівку, це був скальпель. І я собі скальпелем порізав руку, і я під ковдрою, і я не розумію, що відбувається, в мене все болить, і вся плівка була заляпана кров'ю. Ось. Ну, по плану я люблю дістати якусь таку стару плівку, причому пам'ятаю, там HP були плівки, ці всі штуки. І одразу я завжди брав 2 штучки. Одна звичайна привод, інша по крос-процес. Крос-процес — це просто любов навіки. Люблю його. Мамія RB67. Просто танк. Це дивно, що в мене, коли кажу середній формат. Це, по-перше, це дідусева мильниця Olympus, але не MU. Просто звичайна така типова, така цеглинка. А потім, ось десь місяць тому я в Штатах на секонді знайшов камеру Pentax якусь таку. За 5 баксів, дивлюсь на eBay, вона 40 чи 50 коштує. Так, мильниця абсолютно напружується, щоб я міг зняти окуляри, бачити цей цвіт розмитим, не думати, як я розфокусую, просто клас. Просто читати про, ну, наповнити свою голову, щоб в тебе в голові були якісь образи, свої власні думки про що. Щоб ти міг думати. Бо фотографія — це ж не класно, та фотографія — це думати. І продукт того, ну, цього процесу — це вже є фотографія.